Починаємо нашу другу частину. Ми зупинилися на сервісі. Можна сказати, ми дореалізували наш сервіс. Да? Ми реалізували таски, in-data, result container. В принципі, більш-менш все у нас виглядає, ексепшени є. У нас більш-менш все good. Ну, деякі методи не реалізовані. Ну, то зрозуміло, чого, бо ми їх не дописали, треба їх просто дописати. Що б ще хотілося виділити, які нюанси на рахунок валідації. Валідація дуже необхідна, особливо і тоді, коли нам вводять якісь дані, да, ми маємо знати, чи це валідні дані, чи можна створити таку таску. Тести 5, 6, 7. І наступне, що б я ще хотів вам сказати, це на рахунок, як зберегти це все, що у нас є. Що це? Виходить, якщо я зайшов в програму, в мене воно є, вийшов, воно в мене видалилось. Сохраняється стан. Так, зберігати стан. І, наприклад, найшвидше, що я можу зробити, як зберігати стан, я можу придумати, от в мене тут є coding bed task container. Штука, яка тримає мене все. Він в мене тримає всі мої значення, які мені потрібні. Так, да, ми собі напросто будемо його серіалізувати. В кожному, зазвичай, в кожній мові є якийсь свій інструмент серіалізації. Упакування. Щось, що потрібно. Можна впаковувати. Та що ви захочете, ніж би ви його розпакували. Це буде ще якась окрема база, де буде храниться серіалізація всіх пользователів? Дивись, що ми зробимо. Ну, состояння. По суті, да. Якась база, це в даному випадку файлик в нас буде. Я роблю таку штуку, кажу serializable. Це для того, щоб тебе перевести у файл. Да? Щоб тебе швидко зберегти. Тепер далі ми тут скажемо, виведемо таку от штуку, як темп не гарно називати, ну можна назвати, наприклад, кеш, да? І от так. А не тут кеш. Не тут кеш. Да, якийсь тут кеш насправді. Тепер далі. Я хочу от в утілці, от тут я вже точно впевнений, це буде в мене штука ця утілс. Називатись, да, наприклад, serialization, да, там app data saver. Serializator. Понятно? І тут я напишу, куди ти зберігаєш. Я його теж хочу написати якийсь такий більш гнучкий, в якому плані? Йому щось буде передаватися, він щось буде зберігати, і я в плані отакому передам, що це в мене зроблю інтерфейс. Ну, я поки не знаю, як я буду зберігати. Серіалізатор. І тут зроблю отаку штуку. Інтерфейс буде юзати дженеріки. Ледве без дженеріки, а потім сказати, чого ж дженерік. Void, save. Ну так, да. А завтра захочу за ребят зберігати мені в JSON. Хай наші всі, якби майже новий SQL у нас буде там. А післязавтра зберігайте мені в CVS, а зберігайте так, зберігайте так. Ну, якщо ти візьмеш, реалізуєш свій, ми вже там виберемо. І тут я кажу save, save кого? Object. Ось в мене є така от штука, і в мене буде така штука, як... Це хорошо чи... Так, стінг. Це хорошо чи погано? Проби. Що ти кажеш? О! Це хорошо тут вказувати, куди я зберігаю, що я зберігаю? Таке собі, так? Да? Ну, можна, так. Да. Можна, в принципі. Ну хай поки тут буде, серіалізатор про проперті не знає. Той, хто буде викликати, да? Коли ми будемо викликати серіалізатор, ми там вже вказуємо. Це ж інтерфейс. Ну, в принципі, тут же можна подумати, де просто ці дані зберігати. І object. Це класно чи не дуже? Це не класно, бо кастувати помилку на етапі виконання отримати. Це не дуже круто. Тому я можу тут сказати, що в мене це
виключити шовч. Тепер, ну, я реально використовую те, що мені спрощує, і те, як має писатись. Якби я пишу, стараюсь, щоб мені воно теж воно мені подобалося. Тепер подивіться, дата серіалізатор. Я от напишемо ми таку штуку. Дата Java. Dart Java серіалізатор. Імплемент кого? Серіалізатор. Серіалізатор. І в даному випадку тут мені має прийти така штука як serializable. Я не хочу цей exception. Я хочу, щоб сюди можна тільки було цей серіалізатор тільки прикинути оцю штуку. Прикольно. Ну і замість те тепер, подивись. Да. Замість те мене буде тепер. Ну, але знову не хочу цю штуку робити, бо serializable мені треба його кудись буде кастувати. Я тут використаю свій дженерік на своєму рівні. Як дженерік мене буде виглядати на своєму рівні, він мене буде виглядати так. Я пишу, мені треба якийсь тут тип там end, що це мене, t, t, k, v, value, давайте так от, якийсь свій тип. І тут я замість отого серіалізатор кого хочу, я ж його тут використовую, бачите? Тут я не об'являю, бо тут я об'явив і тут я можу юзати. А тут я вже маю замість сказати, хто буде замість те. Хто буде замість те? Хто буде цим дженником? В даному випадку буде V. А V об'явив де я? Ось тут. Тобто тут в моменті це план використання, а тут об'явлено declaration using. Ну тут такий, це з дженериками трошки така важкувата робота. Мишка пропала в мене, так? Мишка пропала, не пропало це. Тепер, що я тут буду робити, використовую... Відкриваю потоки. Пам'ятаєте, що потоки, які ми відкриваємо, треба їх що робити з ними? Закривати. Закривати. Обов'язково close, close, close. В даному випадку у нас в Java можна в спеціальному блоці відкрити, вони самі все закриються. Так, да, зачем придумати додати автоклоуз, бо якщо все одно треба закривати. Це просто хороший тон, потім... А дивись, якщо ти подивишся, наприклад, що автоклоуз був, хороше питання. Фільм, давай. Так, що таке автоклоуз був? Output stream. Output stream, дивись. Ну, так, да, клоуз був. У мене мишка пропала, ти кажеш мені обідно. А ні, диви, з'явилась. Пропала і з'явилась. Тепер дивись, є така штука як closable. Вона там визовить метод, походу, close. Да? Подивися, автоклозбл, коли він появився. А, ми підтримуємо все вірус. Він появився тоді, коли появилась можливість автоматично закривати. А ця штука, якщо подивлюсь, closable, з якої версії? Один, коли ще автоматично закривати не можна було, але якби потрібно було, да? От, бо, ну, а якщо нижче піду там, і тому автоклозбл, він появився з версії 1.7. І це означає, що я можу розташувати якусь штуку. Наприклад, яка автоклозбл. Добре, я сюди ресурс можу помістити, який там можу закрити. Це якби маркер просто, як так ще серіалізбл. Мені тут для збереження Object Output Stream треба. Але подивіться, Object Output Stream. У мене є якби труба. У мене є, це, до речі, паттерн декоратор. Так, да, ось бачиш, червоний глаз на тебе дивиться. Він і тебе записує, не тільки мене. Він записує всіх нас. Декоратор, що дозволяє? Функціонально розширювати інтерфейс. Декоратор похожий на список, на linked list. Тільки в даному випадку він дозволяє нам робити функціонал. Зроби щось, зроби щось, зроби щось, зроби щось.
Наприклад, це в мене якийсь перший, другий, третій, четвертий. Декоратор дозволяє динамічно розширювати. Тобто, якщо в мене появився якийсь новий модуль, і кажу, це в мене п'ятий, і коли я буду викликати свій функціонал, функціонал буде пробігатись по якому. Тобто, в даному випадку, декоратор це як functional linked list. Linked list зберігає дані, да? А декоратор робить якусь дію. Ну, наприклад, якось, да? Ну, давай тут так скажемо. А обгортає Б. Б обгортає С. Да, там, а С, давайте, обгортає Д. Скільки? Раз. Тут на трошки. Розкройте скоро, ще дві. Так, одну, другу, третю. Представте, А викликає якийсь метод go. Цей метод go всередині бере B, викликає метод теж якийсь, так, да? Go. C викликає в методі C, go. C викликає в методі D, go. Цей щось зробив, верну сюди, цей щось зробив, верну сюди, цей щось зробив, верну сюди. Фішка в тому, треба будувати таку архітектуру, яка буде дозволяти динамічно додати нового. Захочу сюди, сюди додати. Все IO побудовано на отакому, на декоратор. Один потік читає з файлу, другий потік кладе то все в буфер, четвертий потік бере там int, п'ятий потік там його кудись структуризує. Але коли я викликаю, наприклад, next int, да, наприклад, якомусь там потоці там get int, то він спочатку писав, ну він піде кудись і візьме. Ти як обгортаєш, обгортаєш, обгортаєш. Можна отаку штуку показати, як обгортки, да, там один, другий, третій, четвертий. Можна показати як linked list. Ну, взагалі фізично, ну, як більше як на обгортки похоже. Паттерн декоратор. Дуже важлива штука. Вертаємось назад. Показую, як він діє, ну, як насправді виглядає. Object output stream. Він приймає кого? Output stream. Output stream. Output stream. Output stream. Я, наприклад, людина приймає людину. Він людина, ну, якби цепочку так будеш. А то я додаю new file output stream. А тут передаю pass. Що ти кажеш? Ну, названня pass, це названня файлу. Бач? Тут в мене ось, як тут виконується все. OS, я кажу, write object і передаю сюди свій object. Якщо щось, а закривати не треба, бо де я його відкривав? Try with resources називається. Закривати не треба, Java спроще. Сама закрив, не парся. Флаж можна тут не робити. Тут немає буфера. Флаж треба робити тоді, коли ти, коли воно спочатку в буфер записує, а потім на диск ти хочеш, да, або кудись, куди, тоді треба флаж. А в даному випадку немає якби такого буфера, він зразу. І дивись. Це ресурс з валіна 7, да, появився? Так, це ресурс. Є така труба. Object. Output. Stream. Ця труба, я ще можу отак уявляти. Вона з'єднана з трубою, з якою? Я працюю з цією штукою. Передаю сюди об'єкт. Цей об'єкт перетворюється в байткод. Доходить сюди. А тут цей байткод записується куди? У файл у вигляді у своїх там байтиків. Все наслідування, обгортки, зв'язки. Тобто старайтесь просто задавайте собі правильні питання. Програмування це правильні питання під час написання. Не питання, аля, що це треба написати якийсь метод, щоб це як тільки він би працював. Давайте ABC, хай запускає його і все. Програмування це правильне питання, а хто буде читати цей код? А чи нормально, чи розумію, чи він там, чи він зрозумілий? Що буде вертатись клієнту? Які дані мені потрібні? А перевірка даних є, чи потрібна мені перевірка? На якому рівні я це все роблю?
Є, але мало. Багато open source проєктів на цьому соблюдається. Проблема, я от замітив останній час, я зауважую, що проблема іноді розробки грошової в тому, що дуже сильні часові рамки стоять. І тобі треба просто встигнути ці рамки. А щоб встигнути ці рамки, да, тобі просто треба швидко розбирати. В плані open source проєктів часто роблять, я замітив. Ну, мені подобається, я чогось хвалю їх, мені подобається. Просто недавно був случай, ми там представляли нову аплікейшн, і менеджер говорить, типа, це не саппорт, або взагалі. Він говорить, пожалуйста, ну, заплатьте її, іначе нас виганять. Ну, ще не там, видимо, дійшли до дедлайну, все, я можу там робити ревіз, і ну, це ніяк. Суть не в тому, суть в тому, що ваша система не дозволяє робити це, це. Можна я батьків напишу? Так, все, мусі, кастеля. Я їм сказав, що через місяць, і все. Тобто, ще таке поняття, якби як в світі в буддизмі є така штука, що все змінюється. Нічого немає статичного. Тебе немає нічого статичного. І людина, заказчик, в нього міняється інтерес. В нього міняється бачення. Він сьогодні хоче одне, завтра друге, третє, п'яте. Або ти йому на початку кажеш, нізя. Або ти кажеш, ну тобі ж гроші хочеш. Ти розумієш, ти скажеш нізя, і що потім? А він скаже, він знайде другого, який скаже можна. Да. І тому треба зробити так, щоб казати йому весь час да, щоб він якби тебе живив, да, з своїми грошима, а ти його живив своїми там своїми розробками. Ну але з другої сторони, треба старатись зробити архітектуру таку, що ти знаєш, що о, якби знаєш, трошки наперед дивитись, отут чувствую, поміняється. Захоче, от щось піде не так. От тут я відчуваю, технології часто виходять саме в цій області, да? Дата. Роботи з даними, сьогодні в базу даних, завтра через Hibernate, завтра MongoDB. От чувствую, тут буде, значить, треба якусь зробити залежність від абстракції. Залежність. Звісно, все на абстракції ти не побудуєш, це я зразу кажу. Побудуєш все на абстракції, це буде отака от штука, одні паттерни, буде страшно все, да. Якщо ти береш реально якийсь фриланс-проект, да, ти можеш його спрощувати. Можеш, наприклад, нехтувати трішки паттернами, да, але ж швидкістю. Тобто якимись зав'язками, да, ти себе, ти відробив, ти кажеш, все, працює, ми домовлялись, хоп, зливити там те себе. Ну, зазвичай в великих компаніях це не підходить така розробка. В великих компаніях ти заказчиком живеш до смерті. Або поки йому не надоїдає, або поки його там не захалує хтось. І тут треба зробити таку архітектуру, щоб всі були раді. Щоб і працівники були раді, да, їм не було важко. І заказчик міг, типу, вносити свої зміни. Ну, понятно, бо всі доходять до цієї точки, що коли ти кажеш, давай писати по-новому. Типу, цю вже систему не можна переробити. Ти комішний. Але з паттернами тобі все-таки як-не-як, ну ти можеш зекономити цей час. Ти можеш продлити цей, ну. Хорошо, ребят, ось така от штука. Давайте, ну, до куска. Лот ми робимо просто. Лот робиться так само, як і тут. Да, тільки return, то, що ми качаємо, да? Хай покінчив. Або, навіть я не буду так робити. Потоки на щитування не обов'язково закривати, бо вони не такі жорсткі, як потоки на запис. Потоки на запис, вони блокуючі, вони довгоживучі. Тобто, ти прикріпився до файлу, і ти тримаєшся. Ти до нього тримаєшся. Часто у вас буває таке, типа, не можу закрити штуку, бо його хтось там юзає. Там не можу, там те-те-те вийти, бо там хтось за чимось закріплений. Потоки на щитування, вони менш такі, менш сильніші. Ти просто береш дані. Але вони не синхронізовані. Да. Вони часто їх роблять, і немає сенсу робити синхронізовані, бо це тільки ти втратиш швидкодію, а зазвичай потоки на щитування. Вони, мені все одно, що там, давайте мені. Текущу версію. Хай хтось його міняє все одно, давай зараз. Той, коли його поміняє, нажме save. Ну, в файлах ви все заважуєте, да? Типу, треба save нажати. Треба все одно save нажати. Ти міняєш, якби динамічно. Тому не обов'язково закривати, ну ми теж проведемо гарну таку інпут. Його захаває garbage collector. Input object. І давайте я так буду на історію. Object.
Так, object input stream. Object ES. Код невеликий, можу знехнувати іменування. Код би був великий, некто, ну, не некто. Тобто, по суті, коду тут 5 стрічок, тут понятно, що таке OS. Якби було 30 OIS, OS, тоді вже наче, якби було більше стрічок коду, можна тоді. Ну, в даному випадку думаю, що мені це пробачить. А може не пробачить. Файл input stream. І сюди я передаю пас. Який exception вилітає? Ну, в даному випадку він зразу викидає. Так, вишні мій погенерував. Тепер на нас создати новий об'єкт. Що ти кажеш? Новий об'єкт. Так, тут все просто. OIS, read, read object. Return, зразу кастую. Є тут свої нюанси в тому, що я роблю. Я надіюсь, що я там тільки те можу зберегти. Exception, дивіться, який цікавий exception. Да. Конечно. А ти ні, це priority object. Ти прочитав щось. А що таке ти прочитав? Java це ж, ну, обов'язково. А ти його хочеш перетворити в кого? В якийсь V. І тут чітко треба знати, а пристав версія не так. Хтось записав версію, а ти поміняв, там три поля додав. Та вже якби другий клас. Ну там друга exception буде, ну по суті отак. Ну, read object в даному случаї це буде файл object. Hmm? Read object в даному случаї це буде файл object. Read object... Що? Байткод. Байткод, який перетвориться в об'єкт. А як перетвориться об'єкт? Перетвориться через клас. А чи об'єкти... О, класу... Ле, ну, і дивись, тут... Да, тут буде така штука, як reflection. Приходить тобі якась штука, там написано, це якийсь там, давай отака штука, там приходить, це якийсь UART код, там task, task. Ти дивишся на нього, так. А в мене файловий систем, я, JVM-ка, в мене ж є класи, пам'ятаєте, вони загрузились. Є отака штука? Немає. Тіпа немає. А якщо немає тіпа, як ти можеш створити об'єкт? Який? А як виділити під нього пам'ять? Як ти не знаєш, що це таке, да, прийшло і там пише, там на нього не написаний тип. Коли ти зберігаєш, ти пишеш, ну якби, ти не повністю структуру пишеш, ти кажеш. Буде отака от штука, якісь там такі от значення. Ти якби не повністю ти описуєш. Ну, там свої там нюанси поміщу. Так я все ж таки тупе питання. Він роздописує, що там стрім, чи що? Що ти кажеш? Read object роздописує, що там стрім. Ні, read object, дивись. Якого буде в мене об'єкт? То, Серег, ми, виходить, не создаємо ні object, ми просто, типа, кастуємо? Не кастуємо, все одно створюється через рефлексію. Ти з файла прочитав якусь інформацію, байти. Да. Оцей потік input-output стрім міє з байтів дати тобі. Ну, я поняв, об'єкт якого типу. О, а у файлі буде якась мета-інформація. Ага. Клас. Про якусь структуру. Тобто це XML може бути? Ні, це байт-код. Так, да. Оце в тебе буде. А, блін, ось серіалізує, точно. Це серіалізація Java, байткод. Я думав, що текстовий файл такий. Ні, ти коли сам ти будеш писати, ти будеш сам робити. Все, все, я понял. Ти розумієш, але подивись, стандартна джавська серіалізація мені дозволяє спростити, подивись. Я не розумію. Серьез, нам, це що того, що там типа вешку создають, а нам за що до того, ну, кріпки не прибігаються. Ні. Ось тут, дивись. Ось тут. Просто під час read object, а read object мені кидає exception, class not found. Це не вешка, це мені приходить просто object. А потім я просто цей хочу кастувати до того, що мені потрібно. Тобто exception на цьому рівні, а не на цьому. Там, всередині, то його проблема. Ну, а кастую там на основі рефлексії? Ні. Ну, ні. Це не на основі рефлексії. Взагалі оці V, вони визначаються під час компіляції.
Ну да, ми ж передаємо. Це не рефлексія. Рефлексія – це етап рантайм. Різні етапи. Тому це буде визначатися на... Коротше, оце кастування буде визначатись на час роботи, а V буде визначатися на час компіляції. Тому воно там буде кастувати. Просто ми не знаємо, який там буде тут. Так, да, поки не знаємо. Серіалізатор. Це більш універсальний. Давайте напишемо якусь штуку. Тепер я тут ще напишу таку от штуку, як DB. Init data processor або base, init database, init data processor. Той, хто там ініціалізує мої дані. Що тут зроблю? Я зроблю тут щось таке. Я тут зроблю таку от штуку, як статичну static void init дата. Такий статичний метод. Просто проініціалізую свої дані. По-перше, мені треба мати якийсь контейнер. Як я буду мати цей контейнер? Я буду тримати собі DB. Coding .task контейнер. Ось. Для мене, для нього будуть getter'и, setter'и. Є getter'и, setter'и. Потім init data. Я буду викликати. Це в мене буде приватна штука. Я роблю, по суті, singleton. Ну, якби... Зачай. А ти зараз побачиш. Init data. Я от називаю його приватним. Я, наприклад, буду звідси брати свої дані. От, get container. Set я не буду робити. Я пишу ще про слойку, яка мені ініціалізує дані. І що вона буде робити? В даному випадку вона подивиться. Якщо if container дорівнює null, мені тут ще потрібен така штука, як серії, як мене він там називається, пам'ятаєте? Серіалізатор. І що я? Coding betas container serializator. Я коли цю створюю штуку, я придаю сюди серіалізатор. Прийшов мені сюди серіалізатор. Що робить серіалізатор? Він дивиться, якщо контейнер пустий. Да, якщо контейнер пустий, що він робить? Серіалізатор каже load. Тепер йому треба знати серіалізатору. Да, путь до файлу. Давайте путь до файлу, ми теж будемо що. Або він може сам його десь брати. Да? Давай з дефолтним значенням. Давай поки з дефолтним значенням ми скажемо. Що не проперті? Що ти кажеш? Що не проперті? Чого не проперті? Можна проперті, просто довше писати. Тепер мені треба доступитися до цієї штуки як кеш. Зараз я напишу, тут не дуже хороша така позиція, якби абсолютний шлях взагалі не дуже хорошо тут. На другій машині. Да. За мануалі все. Don't use. Don't use absolute pass. Але друга проблема тепер, якщо використовувати relative. То звідки від яка точка відліку? Хто точка відліку? Оце точка відліку. Оце точка відліку. Релейті відносно когось. Тут дуже важливо. Якщо у вас проєкт чомусь лежить, релейті відносно чого? Само відносно себе. Кого? Ну, так, да, тут же якби близько само себе можна робити відносно клас пасу. Відносно клас пасу. Відносно клас пасу. Там не в тебе будуть лежати всі SRC. Да, да. От якщо ви серце відносно клас пасу. Ну це таке якби на майбутнє. Можна init... так, це динамічний. Що ти кажеш? Динамічний, як ти зробив.
Динамічно, що саме? Да, да, можемо його динамічно. Ну ми будемо там, ми просто підкладемо його в правильне місце, щоб потім його звідти забирати. Так, init data мене буде викликатися перший раз, якщо в мене буде отака от штука, якщо контейнер null. В мене є два випадки. If. Дивіться, перший випадок. Якщо існує такий файл. New file. Pass. Де саме? А, кеш. Або PDB. Так, хай називається. Application. Або дайте так. Application. Да, просто. А когда мы создаем вот эти объекты, которые, ну, байт проводятся, это все в один файл можно писать? Да, да, в один файл. Теперь далее, если я проверяю, у меня такая штука is exists. Якщо він існує, цей файл, да, значить, що мені серіалізатор треба? Я беру серіалізатор і пишу load pass. Мені серіалізатор витає якусь так штуку, я кажу контейнер і load pass. Інакше, якщо він не існує, треба проініціалізувати ці дані. Init, я викликаю init data. Кажу контейнер, new, coding bot task container, контейнер, add task, new, coding bot task, потім, що у нас тут? Давайте напишемо якісь таски. ID 1, string title, який, sum, потім, description, sum to numbers, екземпл пропускаємо, темплейт, напишемо темплейт, паблік, що там, інт має вернути, да? Сум, приходить інт А, інт Б, ну і дужки, слеш Н, слеш Н. Так, зараз він великий ментки вийшов, давайте. Multiply to numbers. Є. Да, є. Тепер, ви замітили, що нам нашій ташці не вистачає? Вона то є, але ми відділили під неї. В принципі, good. Тестові дані якісь треба туди додати. Ну, екземпли. Хоча, в принципі, давайте подивимось. Де в мене? Task container. І ні, дати просто. Створю кілька тасок. Не забуваю їх взяти спочатку, зберегти. Серега? Да. Перший if обов'язково нужен? Що ти кажеш? Перший if обов'язково нужен? Конечно. А раптом ти їх вже загрузив. А якщо загружен, то просто... А ну тоді перевірити, що воно екзіст. Да. Ну, якщо все, то я їх звідти загрузив, то все. Якщо не загрузив, то я їх ініціалізую і зберігаю. Я зберігаю цей контейнер. Пас. І що мені там треба ще передати? Контейнер. Все. А тепер ще... А, ти else не вирішаєш. Все, коротше, да, я і тут його ініціалізую, та й все. Ну, тепер на кінець ми дійшли до нашого кінця. Напишемо таку штуку, як... Тест. GUI нема часу писати. Ні, я вибухаю, що працює. Тест. Щоб назва не хороша, понятно, що, да? Що за simple test? Що ти тестуєш? Simple. Simple? Мені тут потрібна моя DB, я пишу... Як ми? Init. Init data processor. Data processor приймає серіалізатор. Давайте створимо серіалізатор. Серіалізатор. Кого ми зберігаємо?
coding bot task. Зберіг, передаю серіалізатор. Що тут ще треба передати? Чого не приймаєш? Давайте подивимося. Coding bot. А, отут. Coding bot task container. Тепер я роблю таку штуку, мені ж треба отримати мою DB, да? Coding bot task container. Я його звідки беру? Data processor. Get container. Він сам або створить, або викачає з файла. Якби ось так. Потім мені треба створити свій сервіс. Я буду працювати на верхньому рівні. У мене з такою штукою, як він мене називається, пам'ятаєте? Simple task service. Залежу, я пишу інтерфейс. Simple task service. Створюю new. Simple task service. Він потребує кого? New. Як він мене називається? Simple task DAO implement. А DAO потребує кого? Ось. Тоже похоже на якусь таку от прутичку. Постворював. І потім що я далі роблю? Simple task service. Get all. Exception, да. Try-catch, да, там. Simple task service. Get task, наприклад, один. Тільки там треба стрінговий. А мені має вернути теж. Мої тести, так. Да. Я його там вивожу на екран. Готов теж там щось. Так, давай готов просто виведемо теж всіх на екран. Simple task service. Simple. Принтовим лист на сервіс. Що? Да. Зможу. Task list. Ось таку. І тут же ексепшени, да? На оце вже якби в мене клієнт починає реально юзати мою систему і дивитися, що в нього виходить. Там, ну тут треба перевіряти, там мають бути всі задачі. Можна зробити таку штуку, як стрім. Це з 8 Java доступні стріми. По суті, те саме, що доступне в функціональному програмуванні. Ти перейдеш сюди якусь штуку, а воно опрацьовує. Тобто легке опрацювання великих об'ємів даних. Легке написання коду, яке опрацьовує дані. Ну і воно буде виглядати ось так от, наприклад, map, stream. For each, бачите, така штука, як для кожного. Не писати for, там писати if, там чи ще. For each, я сюди можу передати ссылку на метод. А, for each вже готовий, да, метод, просто він приймає дані? Да. Що типа матера, да? Дивіться, як виглядає. Щоб розпечатати всі. Це з 8 Java, це надо. Я перетворюю екстрім. Вони полетіли. І я кажу, на кожен я накладаю якусь дію. І передаю сюди ссылку на функцію. Бо так ссылка на функцію передається. Немає, ну, ну по суті, да, ну і з екземпляра я міг би так от передати. Так подати. Тільки мене зараз стоп. Чар ед, що не бачу мене. А, ні. Якось я передавав ось так от. Якось я передавав, Чар ед, код поінт ед. Що не можна так зробити? Я якось передавав не статично. Я тільки вже не пам'ятаю як. Ну, супер. А от... отак от. Це в мене 8 Java. Це ще раз виходить. Streams. І тут я передаю лямбда.
В даному випадку лямбда це в мене референс метод. Ну, лямбда це взагалі якби опис метода. А тут в даному випадку лямбда це в мене як посилання на метод. Ссылка на метод. Тут я показую просто цю таску. Все, давайте запустимо. Подивимося, що з цього вийде. Може щось зараз якийсь new point, а може щось не зробив. О, cannot cast collection to list. Але це ж не class cast exception. І not serializable exception. Coding bad test. Давайте подивимось. От коли я писав, значить то, що я писав, бо контейнер має бути serializable, а coding task має бути serializable. А чого я не посказав? Ну, бо це помилка на етапі виконання. Це не з типами помилка у нас була. Так, тепер null pointer. О, так тепер дивіться, зразу давайте подивимось. Not serializable exception coding bad test. Подивимося, де він не хоче. Коли я читаю read object, він мені не вертає то, що потрібно. Подивимося, як в мене працює init data процесу. Він в мене приймає coding bad task container і ініціалізує його. Load, подивимося, в кеші щось створив. Щось створив. Ну, бачив, воно далі. Стрьомно, страшно, да, так. Це якби байткод. Давайте подивимось, що ж ти не хочеш робити. Я створив тримап. По-перше, в мене проблема. Я коли в тримап додаю, треба знати, як додати coding bad test. Це в мене serializable. Тепер ми подивимось. Тримап має знати, як правильно сортувати їх. Пам'ятаєте? Мапа під час додавання має визначити місце. Хеш-код не перебрій. А тут хеш-код йому не треба. Тут потрібно перевизначити таку штуку, як comparable. І тут тобі треба визначити таку штуку, як compare to. Як ти себе будеш порівнювати? Да. Я кажу this id compare to o get id. Так, значить, тепер буде нормально. No serializable coding bad task. А чого ж ти мені знову пишеш? Давайте ще раз попробуємо запустити. А він зараз не впаде, чи що? Зараз побачимо, що це. О! Може, треба відправити. В writing abort not serializable exception. Your code coding bad task не проходить. Тепер дивимося, що ж воно може не проходити. Я тут роблю write object, передаю весь контейнер. Так, coding bad task container. Coding bad task container. Він serializable. І він має передавати, оця штука неправильно. When load data counter not change. Так, його треба якось брати. Тобто його теж треба зробити динамічно. Так що ж не хоче? Я ж написав coding bad task. Ну, давайте подивимося в модельку. А як доступ він получає геттером каким-то? Serializable. ID, title, нічого такого страшного немає. Result container. Тож нічого страшного немає. Task test result. Це я не серіалізую. Coding bad task container. Це я serializable. Тут в мене таска. Знаєш, що може бути? Мапа. Йдемо нижче. Давайте подивимося. Тримап. Тримап serializable. Значить, тримап можна серіалізувати. Цікаво. А подивимося, потім я виправлю цю штуку. Це понятно, ну воно тут вже далі понятно, що помилка ця була, бо в мене ось тут була проблема в сейві.
коли я створив, я кажу pass, я кажу контейнер, я кажу save. Save мені робить WriteObject. WriteObject передає мені сюди. Давайте подивимось. Coding bat task container. І він має зберегти в контейнер. Контейнер теж серіалізується. Що ж пише? Каже, що coding bat task not realizable. Ну я ж дивлюсь на нього. Книжі realizable. Цікаво. А ну залишаю тут. Хай not realizable exception. Мені повинна анотація помічати поля, які серіалізуються? Ні, не маємо. І тут я write object. Object дав постійно. Може, я думаю, що може якась проблема з мапою, коли я в мапу кладу. Хоча він мав би зберегтися. Вона ж там є статистика обмінена, да? То, що є... Ну, вона не серіалізується. Вони були серіалізуватися, вона не потрібна. Цікаво. Ти можеш виробити серіалізацію, запустити просто? Ну, можу. Давай виробимо. Давай виробимо серіалізацію. Else просто need data. От так от. А в мене тоді not write. Я ще чувствую, що в мене не компілиться. Я чувствую, що в мене... А! Да, в мене не компілиться. Get. Ось я дивлюсь. Ось я от. Компілюю його. Відчуваю, що в мене просто... Зараз подивимося тут кінець. От, от, от. Бачу, мені куди показує. Взагалі не на ту штуку. На get container 36 стрічка. На init data. А init data... Я його виробив, але він все одно в мене працює. Давай отак ось робимо. О. Якщо пас, ми тепер зробимо таку штуку. Але цей серіалізатор під. Ми зараз будемо робити init data. Так що? О, тут тільки тут. Виділимо це все. Ось так ось. І запускаємо. Ну, понятно, все правильно, тільки не зміг колекцію кастувати до ліста, бо зберігав її не в тому порядку, якому я би хотів. Ну, в принципі, це такі проблеми, це проблеми рішаємо. Що у нас буде на домашку? На домашку нам треба буде склонувати цей проєкт, я напишу вам послідовність степи. Склонувати цей проєкт. А я скину в мене файлик. Склонувати проєкт, підключити його до ID і там створити свій бренч. І в своєму бренчі робити все, що хочете. Все, що хочете. В даному випадку, що ми будемо робити з вами? Ми будемо з вами, допишемо ядро, яке в нас буде перевіряти ці задачі. І з юніт-тестами, хто знайомий? Адже юніт, яку ти бібліотеку використовуєте для юніт-тестів? У вас якась своя Python-ська бібліотека? Ну, їх там 4, ну, стандартна юніт-тестів. Просто юніт-тестів. Ну, смисл, в принципі, розумію. Сенс зрозумілий, так? Да? А ви з тестуванням працювали якимось? Я не знаю, що таке. Все ж розуміло. Ну дивіться, тоді наша задача буде, треба написати ядро. Мені цікаво, як ви будете ядро писати для опрацювання цих задач. І я думаю, що хочеться, щоб ви підключили вже якусь базу. Попробували своїми силами підключити якусь базу. Там, де зберігати. Я думаю, що це може бути MySQL. Або може бути нереляційна база. Ну коротше, я завтра ще подумаю на домашку. В першій половині дня я вам опишу цю домашку. Мені цікаво ваші архітектурні рішення, як ви будете писати код, виходити з коду. І напишу задачі, які треба зробити. Можна як робити? Можна, якщо ви встигаєте, бачите, що ви все встигаєте, берете всі задачі. Якщо не встигаєте, берете ту задачу, яку ви точно будете робити. Це в нас якби реальний проект, точно яку ви маєте зробити. Буде просто список задач. Може ми це і розподілимося? Так, так дивись, так і буде. У вас буде ліст задач.
Там ти взяв свою задачу і ти її ведеш. Ти її ведеш, робиш. Ти можеш консультувати зі мною. Серега, як краще реалізувати цю задачу? Так чи так? Як чи так? Я кажу, ну так, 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 давай роби. Ти робиш. Потім кажеш, я зробив, хочу, типу, замерчити. Закоміть, ви собі там зробили там. Ребята, які не знайомі з гітом, я скидаю туторіали вам, не важкі. Просто треба прокласти, подивитися, якщо у вас аналогії ви познаходите, я думаю, там аналогії дуже багато. То, в принципі, це все. Окей? Угу. На сьогодні все. Чекайте завтра задачі. Дякую. Ну і якщо ви виправите помилку, це було б класно. О, давайте я зараз... Дивіться, зараз ще трошки про гіду розкажу. Мені ж треба його залити. У мене є проєкт. Мені треба ініціалізувати його. Тобто, підключити сюди гід. І в даному випадку, після команди гід init, в мене з'являється така штука, як папочка .git. Тепер далі. Я роблю таку штуку, як git status. Він мені показує всі файли, от untracked files, тобто з якими я не працюю. Git їх не бачить. Git з ними не працює. Я їх хочу додати. Але перед тим, як додати, я створюю таку штуку, як git ignore. Файли, які я не хочу комітити. Це різний мусор, типу EML. Це різний мусор типу .id, не потрібні мені всякі штуки. Це різний мусор типу клас файли. Це якийсь там out, папочка out, мені нафіг не треба. Вона от. Це от всяка, от така от, це EML, ну тому подібне. Це якісь джарники мені коміти. І тому подібне. Варніки, джарніки і тому подібне. Так, я створю цей файл. Цей файл автоматом підхопить git. Я коли введу git status, він зразу їх хоп відкидав. Каже, ці файли нереально додати, я їх ігнорую. Тепер далі. У мене є якісь такі от штуки, які я хочу додати. Я їх спочатку додаю в add. Знову роблю git status. Git status показує, що в мене зараз я хочу. Каже, дивись, в тебе такі штуки будуть комітами. Ти перенісся в директорію staged. Тепер роблю тебе commit. Git commit. Кажу, наприклад, first. А давайте там first commit. Initial, так. Да. Роблю якесь повідомлення. Тепер я роблю git status. Він каже, моя working directory clean. Тобто в тебе, якби ти закомітив, в тебе появився цей commit. Ну, working directory нічим не відрізняється від твого останнього коміту. Так вони і пише clean. Хоча файли є. Тепер далі, я хочу їх кудись, щоб подивитись їх, є команда git log. Ось, показує мій останній коміт, його хеш, хто я такий, date, його повідомлення. Можна робити так, git log, така штука як graph. Ну, якщо тут буде багато комітів, він показує вам все дерево. Тобто цих команд. Тепер я, що? Нам попробую тепер метод pull зробити. Я зараз вас їх добавлю в GitHub, якщо у кого зараз не додаю. Завтра треба зареєструватися на GitHub, всі на GitHub є. Ні. Треба до приватно, нам. Що? Приватно. Та ні, буде. Заходь, зроби, що хочеш. Тільки ви зможете право комітити. Тобто. А, там повечері. Да, ви зможете комітити. Тепер завтра, в принципі, це все степами опишу. Та, я скину просто цей, типу, як створити свій бренч, як працювати. Типа, для ребят, які хочуть, ну там, коміт, створив бренч. Свої логіни, да, і мені треба буде логіни від вашого GitHub, що ви скинули. Тепер далі, є така штука Git Remote. Що вона робить? Вона показує, з ким я зараз з'єднаний. В даному випадку я ні з ким не з'єднаний віддалено, і я хочу створити... Хочу створити... Що, все? О, новий репозиторій дано. Я створюю новий репозиторій, як він там, Study Art називається, так? Да? Створюю новий репозиторій Study Art. Що? О, Study Art. Створюю його. Що, зі мене там ругався.
Він мені каже, ти його не ініціалізував, тобто віддалений репозиторій не ініціалізований. Каже, ініціалізуй ось так от. Дивіться, що означає ця команда. Давайте я просто цю команду скопію. Ну зараз кілька щось хвилин, то не будемо вже розбиратися. Команда ця означає git, remote, знаєш, якісь операції віддалені з вашою штукою. Да. Тепер я кажу git remote, add, хочу щось додати. Origin, це називається віддалене, як віддалений репозиторій буде називатися. Назва віддалений, як хочеш. Вася сервер можна назвати, як хочеш. Ну, в даному випадку там Origin. Він ще дефолтне це ім'я таке є. Потім я кажу, що саме. Добавлю. Коли я пишу git remote, до чого я приєднався? В. Мене каже, ти коли будеш фетч робити собі під'єднувати, це одне, коли ти будеш пуш робити, ну ти, куди ти робиш? Ти можеш додати сюди, крім оріджена, куча всяких різних штук. Ти будеш, коли пуш робити, ти будеш на всіх них робити. Тобто тут дуже гнучка штука. Потім ти там робиш... Що? Опасно, да. Треба чітко знати, куди. В оріджен хочу, да, а не всім. Тепер подивіться. Тепер треба туди запушити. Я пишу git push. Подивіться, є певні операції, які потребують, щоб ваша working director була clean. Такі операції як push, такі операції як pull, взяти звідти щось. В working directory такі операції як merge, тобто коли ти зливаєш щось. Потребує, щоб working directory була clean, щоб її очистити, або треба зробити commit. Либо stash. Це є певні операції, які кажуть, має бути тепло чисто. Що там? Нічого не буде. Exception, на тобі. Exception нічого не отримає. Я тепер пишу push origin. Кажу origin, хочу залити свою веточку, яка мені називається master. Так не робити? У нас просто доступа не буде. Я потім може ти не пробувати. Все, тепер дивіться. Все, є. Плануєте собі його, на нього встановите ідея проєкт і прямо вказуєте, куди ви його планували, в цю точку. І ідея сама вам його розташує. Ну, степи я скину. Ми коли будемо робити пул, треба створити папку, да, і вказати, куди ми це, типа, все. Ну, пул робиться після клону. Коли ти будеш робити пул, тебе вже має бути проєкт локальний. А, спочатку клон треба зробити? Так, да, а потім пул. Я впишу зараз. А потім свій бренч зробити, так? Так, і потім я напишу, як створити свій бренч. Ну, коротше, треба буде з ребята, які не працювалися, ми трошки буде треба повіжати цю штуку. Там дуже багато, ну, цікаво, на принципі. Я там знайшов туторіал, там є ціла книга по ньому, я там є легший туторіал, класно все описується. Атлежний. Все, я скидаю цей проект, попробуйте завтра, може поки. Скайп. Так, на сьогодні.